Вітаю, шановні глядачі. Радий, що ви з нами, і я дякую всім, хто дивиться сьогодні цю програму. Про що наша програма? Наша програма про сучасну війну. Наша програма про стратегію і тактику на полі бою і в цілому на театрі воєнних дій. І наша програма про український досвід і український шлях ведення цієї війни. І сьогодні ми поговоримо о деяких важливих аспектах. Перше, проаналізуємо зміни в воєнно-політичній обстановці, які відбулись за останній тиждень, та деякі геополітичні питання. Потім ми проаналізуємо, як змінився і змінюється надалі характер цієї війни. Наостанок розглянемо вже третім блоком або третім питанням те, яким чином стратегія і тактика адаптуються до вимог нового озброєння військової техніки на полі бою і до нового характеру воєнних дій. Тож ми починаємо. Що відбулося за минулий тиждень? Минулий тиждень почався з анонсованого неофіційно в засобах масової інформації, як ми називали його останній раз, начебто плану з 7 пунктів можливого характеру подальших мирних переговорів або досягнення якогось угоди про перемир'я. Ключовою проблемою цього плану із 7 пунктів так званих було питання Криму. Вбачалося, що Крим має стати юридично визнаною територією Російської Федерації. Звісно, що ця вимога вона не прозвучала офіційно з будь-яких каналів, політичних або дипломатичних, Сполучених Штатів чи безпосередньо Білого дому адміністрації. Вона прозвучала неофіційно. Вона не була сприйнята ні в Україні, ні вона не була сприйнята нашими союзниками-партнерами по Західній коаліції, по європейським партнерам, по партнерам НАТО і Європейському Союзу. І це обумовлюється важливою правовою міжнародною нормою. Не можна дозволяти агресорам захоплювати в порушення статуту ООН території незалежних суверенних держав і робити це силоміць. Тому, вочевидь, напередодні зустрічі, яка планувалась в Лондоні за участі України, Великобританії, Франції та Сполучених Штатів Америки, президент України зробив заяву, в якій зазначив, що питання Криму не буде обговорюватися, бо це територія України, це поза межами нашої Конституції, і український народ ніколи не піде на де-факто, і навіть не де-факто, юридичне визнання окупації цієї території, як і всіх інших територій, які наразі перебувають під контролем Російської Федерації. Одразу після цього відбулась подія, яку не можна назвати інакше як залякування, психологічний тиск не тільки на українців, але й на західне співтовариство, в першу чергу, мабуть, Сполучені Штати. Росія здійснила масштабний удар ракетами, дронами по багатьох місцях України і насамперед по місту Київ. Це вони таким чином позначили свою налаштованість на мирні переговори з позиції сили. Як наслідок цього і від наслідок як позиції України стосовно Криму і взагалі питань територіальної цілісності, фактично не відбулись переговори в тому форматі, які вони передбачались в Лондоні. Держсекретар Рубіо не прибув на цю зустріч, послався на інші важливі проблеми, які є у нього в питаннях повсякденної діяльності. І в ході тої зустрічі, яка проходила в Лондоні, з'явився інший документ, який був, знову ж таки, в засобах масової інформації, названий як план з 5 пунктів. Звісно, що не той документ, який містив в себе 7 пунктів, ні цей документ, який містить в себе 5 пунктів, їх практично не можна вважати планами. Це, скоріше, концепція або концептуальні підходи до перемир'я і укладання в подальшому угоди. Але вони важливі для розуміння позицій, на яких стоять сторони конфлікту і союзники. Звісно, що зміни, які відбулися в цьому новому документі, плані з 5 пунктів, вони більш реалістичні і вони насамперед враховують інтереси України. Коротко зупинюсь на них. Про що йдеться? Йдеться про те, що за рамки самої угоди про перемир'я виноситься питання територіальної цілісності України. Першим пунктом, або першою умовою, чи передумовою, так давайте її називемо, ставиться питання про припинення, повне припинення вогню на суші, в повітрі і на морі. І тільки після цього, як це перемир'я буде сталим, і воно буде контрольованим, не тільки з боку України або Росії, а й третіх сторін, можна починати наступний етап перемовин. Також визнаються важливі питання, які стосуються України, те, що не повинно бути ніяких обмежень з боку Російської Федерації на
склад і чисельність Збройних сил України в подальшому та яким озброєнням вони можуть або будуть оснащені. І не повинно бути ніяких заборон на те, що стосується участі союзників, партнерів України в подальших питаннях врегулювання в рамках відповідних переговорів або в рамках перемир'я. Тобто йдеться на можливість присутності підрозділів військ сил партнерів на території України. Це питання, яке вирішилось в рамках перемовин з так званою коаліцією охочих. Тобто, хто може долучитися до виконання цього завдання. І ще один важливий аспект, який звучить в цьому плані з 5 пунктів, він стосується гарантій безпеки України на майбутнє. І ці гарантії вони повинні бути дуже жорстко, чітко і конкретно прописані, щоб вони не перетворились на ті гарантії, які були, коли ми уклали свого часу Будапештський меморандум, який, на жаль, не спрацював у 2022 році. Тобто йдеться про те, що повинні бути угоди, хай навіть і поза рамками НАТО, але щось подібне до 5 статті про допомогу взаємну у разі загрози агресії або агресії, якщо вона знов буде відновлення з боку Росії по відношенню до України. І це треба розуміти. Тому що навіть якщо спроможності Російської Федерації на сьогоднішній день зменшились істотно, це не означає, що зменшились їхні амбіції. Ті були закладені плани ще на початку агресії у 2022 році. І це важлива складова, яка відбулася на цьому тижні. На сьогодні нам відомо, що ці пропозиції з 5 пунктів, цей проєкт плану або ця концепція, вона знаходиться в адміністрації Сполучених Штатів, і вони її розглядають, напевно. Чекаємо зворотнього зв'язку від них і Російської Федерації. Хоча пролунала заява з боку Російської Федерації, яку озвучив Пєсков і сказав, що Російська Федерація готова до початку переговорів з Україною без будь-яких попередніх умов. Правда чи ні? Нам поки невідомо. Побачимо, проаналізуємо і потім зробимо висновки. Цікаві речі відбулись поза межами або поза театром воєнних дій в Європі. Активізувалося протистояння на цьому тижні в індійських територіях Джаму і Кашмір, де дуже напружена ситуація з Пакистаном, і поки не зрозуміло, яким чином вона буде далі розвиватися. Пройшла цікава інформація і подія, пов'язана з встановленням прапору Китайської Республіки на одному з рифових островів неподаліку від Філіппін. Сам по собі цей риф чи острів, якщо його так можна назвати, 200 квадратних метрів, щось, мабуть, з розміру нашого Зміїного, але тим не менш він чомусь виявився важливий для Китаю. І вони навіть називають стратегічним інтересом перебування на цьому острові. Хоча, звісно, не знаходитись там, не утримувати його неможливо. Тобто, знов-таки, політичний демарш, політичний крок, який орієнтований побачити, яка буде реакція. І це всі питання турбулентності тих процесів, які пов'язані з війною в Європі і російсько-українською війною. Тепер давайте розглянемо безпосередньо ті зміни, які відбулись на театрі воєнних дій і на полі бою. Внаслідок появи нових зразків озброєння військових технік і масового використання сучасних технологій. Невеличкий історичний екскурс. Згадаємо Першу світову війну. Мільйонні армії, величезні фронти. Тим не менш, продовж 4, а може і більше років, в залежності від театру воєнних дій, фактично не було ніякого просування військ в наступі і захоплення територій, як це зазвичай відбувалось під час війни. Чому так сталося? Тому що з'явилось таке озброєння, яке змінило характер ведення воєнних дій, який був в 19 столітті. Про що я говорю? Я говорю про те, що фактично зброєю Першої світової війни найважливішою, найефективнішою можна назвати кулеметну зброю. Або так мовити, всім відомий з тих ще часів кулемет Максим. Щільність вогню була настільки потужною, що фактично не давала шансів піхоті цілеспрямовано, організовано вести наступ. Додаємо до цього ще артилерію, яка теж була вже масовою, нарізною, але не такою точною, як зараз. Це теж важливо. Ну і плюс щільність загородження, те, що було в обороні з обох боків. Тому фронт майже не рухався. Хоч ми згадаємо битву під Верденом в 16-му році, хоч згадаємо битву на річці Соммі, фронт не рухався. Тобто була патова ситуація, коли велика кількість нового озброєння унеможливлювала проведення масштабних, успішних наступальних операцій. А якщо додати те, що в той час вже почала з'являтися авіація, вона, звісно, не відігравала критичної вирішальної ролі на тому етапі.
Але все радикально змінилося вже через 30 років, майже 30 років, коли почалась Друга світова війна. І ця війна, вона вже мала інший характер. Тому що поява великої кількості авіації, поява бронетанкової техніки, великих угруповань дала можливість долати оборону і дала можливість для масштабних наступальних дій на широкому фронті і на велику глибину. І це змінило характер цієї війни, істотно змінило характер цієї війни. І саме от ця зброя, артилерія, набула більшої якості, більших спроможностей і більшої ефективності. Авіація масово і потужного, яка використовувалась, і бронетанкові сили. Разом це змінило характер війни. Дало можливість появитися такому напряму воєнного мистецтва, який до цього часу фактично не розглядався як оперативне мистецтво, крім стратегії і тактику, про яку ми казали раніше. Тобто те мистецтво, яке пов'язано з веденням саме операцій. І ось наближаємося вже до характеру війни сучасної, і що ми бачимо? Фактично ця війна ведеться майже в такому ж форматі, як велась Перша світова війна. Ми бачимо величезні угруповання з обох боків, до мільйона, а може і більше особового складу. Ми бачимо величезні фронти і наступ противника, який ведеться вже фактично впродовж майже 1,5 роки. Але не ми бачимо наступу, який би вівся масштабними, величезними танковими угрупованнями або колонами, як це було в Другу світову війну. Чому це трапилось? Тому що фактично знівельований такий важливий принцип оперативного мистецтва, який називається раптовість. Всього їх 12. Вони і в українській нормативно-правовій базі Збройних сил присутні, і вони в всіх документах НАТО також зазначені. А якщо не досягається раптовість на оперативному рівні, і тим більше на стратегічному, то розраховувати на успіх операції дуже важко. А може навіть практично і неможливо. І це трапилось в Україні. І це поставило під сумнів ті напрацювання практичні, і в тому числі теоретичні оперативного мистецтва, про які ми казали раніше, і які стосувалися досвіду Другої світової війни і післявоєнних років. А що ж змінило оці умови? Що змінило? А змінило важливий елемент, якого раніше не було. І він називається ситуаційна обізнаність на полі бою. Або взагалі на театрі воєнних дій. Якщо раніше для того, щоб добути інформацію про противника, величезні зусилля витрачали підрозділи і частини розвідки, агентура, ті, які діяли на території противника, вишукуючи його угруповання, їх місця розташування, характер маневру, для того, щоб оцінити можливий замисел і визначити, які можуть бути плани противника на подальше. В складі Збройних сил, і у нас в Україні в тому числі, ми мали такі підрозділи, частини, а потім і рід військ, як Сили спеціальних операцій, одним із завдань якого було ведення спеціальної розвідки на території противника, на велику оперативну, в тому числі, глибину. І в тому числі проведення відповідних акцій, диверсій на стратегічних важливих об'єктах. То зараз фактично, не сказати, що взагалі, але цього не потрібно робити. Тому що космічна розвідка, та інформація, яку ми отримуємо від партнерів з космічних змінків з різних країн, авіаційна розвідка і, саме головне, безпілотні літальні апарати, які здатні надавати картинку, інформацію на велику глибину, на велику відстань, практично унеможливили для противника, і давайте буде відвертими так само і для нас, можливість створення оперативних угруповань. Що я маю на увазі оперативних угруповань? Я маю на увазі 2, 3 або і 4 бригади, які, м'яко кажучи, скупчені в одному вузькому місці, грубо кажучи, на ділянці від 20 до 40 кілометрів, на якій вони намагаються пробити оборону противника. І після того, як вони її долають, вони розширюють свій наступ і далі вже діють по напрямкам для того, щоб або здійснити обхід противника, або здійснити його оточення, або захопити вигідні рубежі. Чи можливо зробити на сьогоднішній день? Практика показує, що дуже складно. Якщо б не сказати, взагалі неможливо. Чому? Тому що поява, а що таке 3-4 бригади? Хай навіть 2-3 бригади, які плануються для проведення наступальної операції. Це близько 500-600 одиниць техніки бойової.
мається на увазі танки, БТРи, ББМи, я не рахую артилерію і все, що забезпечує наступ. І от цю кількість, більше половини тисячі бронеоб'єктів, їх практично на сьогоднішній день неможливо сховати на відстані, яка по класичним канонам теорії воєнного мистецтва і теорії операцій мала перед наступом зосереджуватись десь на відстані 30-50, може там до 70% кілометрів від переднього краю. І потім організовано у певний час, після проведення авіаційної, артилерійської підготовки, мала рухатися на ділянку прориву або на рубіж переходу в атаку і звідти вже долати оборону противника. Неможливо сховати. Все буде виявлено, все буде розпізнано і, не чекаючи навіть їх наближення до нашого переднього краю, ми можемо завдавати вогневе ураження. Те саме може робити і противник. І це була одна із причин проблем з наступом нашого влітку 2023 року. Що цей фактор не був повною мірою передбачений, не скажу, що врахований, саме з точки зору масштабності. Не говорячи про те, що вже можливості фортифікаційного обладнання території, інженерних загороджень будь-якого типу виду теж практично зробили майже нереалізуємим інший важливий принцип воєнного мистецтва – це принцип маневру або свободи дій. Якщо ти не маєш можливості свободи дій, якщо вкрай обмежений твій маневр, і ти не досягаєш раптовості, розраховувати на успіх дуже складно. А за умови, коли противник має перевагу вогневу, це зробити неможливо. І тут треба додати декілька слів про саме поняття вогневої переваги. Вогнева перемога в війні минулого століття, Другої світової та інших конфліктах в основному визначалася авіацією і артилерією. Мав вогневу перевагу на полі бою той, хто мав більше артилерії, і артилерія мала більшу дальність вогню. Що стосується авіації, більше авіації і спроможність завдавати удари з більшої відстані ракетами і бомбами. І на сьогоднішній день знов ці особливості застосування як авіації, вертольотів, так і артилерії, вони зазнали радикальних змін. Сучасне ПВО, засоби РЕП фактично позбавили авіацію Російської Федерації діяти вільно, діяти над нашою територією безкарно, а відтак вони не отримали переваги у повітрі, не говорячи вже про панування. І застосовуються зазвичай вздовж лінії фронту, на невелику глибину, заходячи тільки на нашу територію, бо контрольовану територію. І це пояснюється насиченістю засобів ППО, це пояснюється можливістю завчасного нанесення ударів по аеродромам базування противника в глибині території, оперативній і найближчій оперативно-стратегічній глибині. Але процес боротьби, він зазнає вдосконалень. І на зміну масштабним нальотам великої кількості літаків на об'єкти будь-які військові чи критичної інфраструктури прийшли на заміну так звані каби, керовані авіаційною боду на відповідних модулях. Пуск, який може здійснюватися задалеко від території України і який може завдавати великих руйнівних наслідків. І, мабуть, вперше в історії воєн такі потужні боєприпаси застосовувались навіть по передньому краю, безпосередньо по позиції в найближчій тактичній глибині, це фактично до 5, 10, 15 кілометрів, чого раніше ніколи не було. Дуже важливу роль відіграють безпілотні системи. Це стосується як морських, сухопутних і особливо повітряних. Від, скажімо, стратегічних, ті, які спроможні діяти на велику відстань по об'єктах в глибині території нашого противника, і до тих мавіків, які застосуються фактично на лінії фронту і безпосередньо на передньому краї. І можна констатувати, що оця смуга 15-10 кілометрів, вона стала зоною, в якій неможливо фактично щось приховати і дуже складно захистити. І саме це з доєднанням впливу радіоелектронних засобів боротьби дуже сильно ускладнило можливості для ведення наступальних дій вже не тільки оперативних угруповань, а навіть і угруповань рівня бригади. Складно, дуже складно організувати наступ бригади
це фактично може бути з урахуванням посилення від 100 і до 150, може трошки більше, бронеоб'єктів. Це може просто привести до того, що не виконавши навіть задачу, чи навіть тільки почавши її виконувати, все це може бути знищено. Саме тому Російська Федерація, і це ми переходимо до третього питання, саме тому Російська Федерація відмовилась з цих масштабних штурмів, які вона вела в 22-му і на початку 23-го року. З застосуванням великої кількості бронетанкових сил по кілька полків, інколи бригад на вузьких ділянках фронту. І зазнавали величезних втрат. Це стосувалося і Лиманського напрямку, чи Ізюмського напрямку в 22-му році. Це стосувалося і Вугледару, пам'ятаєте, і інших, де велика кількість озброєння техніки, яка застосовувалась, була фактично в короткі терміни знищена, виведена з ладу, і наступ не мав результату позитивного. Тому вони стали сповідувати тактику так званих мілких груп, які просочувались, досягали там на об'єктах наших позицій, і потім просочувались в глиб оборони, накопичувались, і далі вже безпосередньо в контакті намагалися утримати, а потім вже і захопити певні рубежі або ділянки, або райони оборони і в цілому місцевості. І здавалось, ціною величезних втрат, оце повільне просування, невеличку відстань, фактично там сотнями або десятками метрів це вимірювалось, і врешті-решт давало дуже сумнівний успіх. З точки зору стратегії оперативного мистецтва, хіба що тактичний. На минулого тижня ми з вами говорили, було дві спроби противника, ворога нашого, провести наступальні дії більшого масштабу, на відміну від того, що було попередні місяці або навіть півроку і більше. Це був Покровський напрямок і Запорізький напрямок, де рухалися одночасно сили більше батальйону в своєму складі. І, як ми знаємо, і аналізували минулого разу, всі вони закінчились невдало для противника. Інших спроб таких поки ми ще не спостерігали. Це питання до наявності резервів, і це питання до того, чи буде він надалі намагатися застосовувати таку тактику ведення воєнних дій. Як бути в цій ситуації України? Поки тривають перемовини щодо подальшого формату перемовин, переговорів стосовно перемир'я і формату, який з цього витікає. Важливо розуміти просту річ, яка випливає з цього сучасного характеру ведення воєнних дій. В умовах, коли неможливо забезпечити створення величезних танкових угруповань, бронетанкових колон, які розсікають лінію оборони і захоплюють з ходу якісь рубежі і позиції або важливі інші об'єкти, вирішальною силою, яка забезпечує фактичний контроль над цими об'єктами, є піхота. Ми бачимо, що ворог намагається цю піхоту доставити до лінії фронту, до лінії бойового зіткнення будь-якими способами, аби зробити це швидше, щоб зберегти її, як то кажуть, живою боєздатною до початку бою. Крім бронеоб'єктів, використовуються і мотоцикли, і квадроцикли, і цивільні автівки. Все, що завгодно. Звісно, що такого не спостерігалось далеко в усіх війнах, ще в попередні роки, хіба що, може, десь в збройних конфліктах в Африці, чи в Афганістані, чи в Іраку. Але, тим не менш, це наша реальність. З одного боку, вона пояснюється великими втратами бронетехніки у противника, з іншого боку, вона пояснюється тим, щоб максимально скоротити час від району знаходження до переднього краю і дати можливість зачепитися хоч за щось. Тому, як не дивно, якщо раніше об'єктами ураження вважались цілі угруповання противника, об'єкти бронетехніки, батальйони, батареї, якщо це артилерійські, і навіть роти, то на сьогоднішній день акцент змінюється. І ми можемо констатувати, що головним об'єктом стає жива сила противника. Можливо, противник так само це розглядає і по відношенню до нас. І що з живою силою? Як на мене, питання і складне, і просте одночасно. Але скільки б ви не мали кабів, скільки б ви не мали ракет і боєприпасів, якщо піхотинці не захопили певну ділянку місцевості, ви не контролюєте цю територію. Так, звісно, її можна зруйнувати вщент повністю, але це не означає, що ви нею заволоділи. І тому для України зараз важливо саме акцент робити на знищенні живої сили противника. А скільки її треба знищувати? Це залежить від ділянки фронту, ширини фронту і пріоритетів, які визначає командування. Тобто, можливо, що пріоритет там, де є загроза, от як, наприклад, зараз, це, мабуть,
напрямок Константинівка. Там да. Або на інших, де це потрібно. І що це означає? Це означає, що втрати, які Україна наносить ворогу, треба намагатися зробити так, щоб ворог за місяць втрачав 45, 50, а краще 60 тисяч особового складу вбитими і пораненими. Жорстко говорю? Жорстко. Але це реалії. Тобто 45-60. По даним ті, які мають наші джерела, комплектування щомісячно становить у противника близько 20, 30, може 40 тисяч. Втрати мають перевищувати в 1,5-2 рази цю цифру комплектування військ, ті, які прибувають на поповнення або на відновлення боєздатності. Якщо ми говоримо про ці 45-60 тисяч, то це означає на практиці, що Збройні сили України, сили оборони, всі разом, всіма видами озброєння військової техніки, які вони застосують, повинні щодня виводити з складу противника порядка 1,5-2 тисячі особового складу. Через певний час ведення такої інтенсивності воєнних дій противник досягне тієї критичної межі, за якою він буде позбавлений подальших можливостей ведення наступальних дій. Навіть за наявності в нього дронів, РЕП, керованих боєприпасів. Задача складна? Складна. Але вона реалізуєма. Для цього є всі види озброєння військової техніки сухопутних військ, авіації, і вони мають використовуватися. Не тільки вогневого впливу, але і засоби РЕП, інженерні і все решта. Що це означає? Це означає, що оця вся зона лінії зіткнення безпосередньо, від нуля і в глибину до 15 кілометрів, щонайменше, вона повинна бути вся охоплення оцим вогневим впливом, ударними діями БПЛА і радіоелектронним впливом. Унеможливлювати будь-які рухи, унеможливлювати будь-які скупчення і не соромитися вважати навіть одиночні цілі цілями, які заслуговують на увагу. Те, що ми спостерігаємо зараз на фронті, і те, що нам викладають на своїх сторінках різні наші військові частини і підрозділи, приблизно так воно і відбувається. Але є одно «но». Це повинна бути системна робота, це повинна бути операція спланована або кілька дій, зведених в операцію, в якій саме таким чином і буде сформульована мета, верифікована мета, яка буде доведена, що да, дійсно, ми завдаємо противнику такого рівня втрат. І одночасно вживати заходи до захисту власного особового складу, щоб не дати можливість противнику досягти того. Але йому зробити це значно складніше, краще нам. Чому так? Тому що ми все ж таки в обороні, а відтак більш захищені, а він в наступі. І це класика. Навіть за умови зміни характеру ведення війни і появи нових засобів збройної боротьби, наступаюча сторона завжди буде нести більше втрати. Тим більше, якщо не намагається захоплювати, втримувати і контролювати певні об'єкти, рубежі, ділянки на окупованій території, відволікаючи на це частину своїх сил. Як цього досягти? Збільшення кількості дронів з найкращими показниками ефективності і результативності. Від мавіків починаючи і закінчуючи більш потужними або тими, які спроможні, здатні наносити удари на більшу глибину. Треба оці підрозділи противника на передньому краї намагатися відсікти від логістичних пунктів, об'єктів, а це означає руйнування логістичних цепочок, забезпечення або постачання. Це періодично відбувається, але треба посилювати. Треба шукати інші джерела і способи. Треба змінювати характер, способи і масштаби застосування нами безпілотних систем середньої і великої дальності для підвищення їхньої ефективності по таких об'єктах логістичної складської інфраструктури противника. Мінування шляхів висування. Мабуть, вже пішли в минулі часи, коли можна було, висуваючи там рухомі загони загороджень на колісних автомобілях, десь на лінії фронту, установлювати мінні поля перед наступом противника. Або робити їх завчасно. Дуже важливе питання РЕП. Воно має таке важливе і актуальне значення, як і самі БПЛА. Навіть можна сказати, що вони поєднані одна з одним. Завдання, яке вирішувалось там в Другій світовій війні, після Другої світової війни, коли РЕП це була, скажімо, задача оперативного, як мінімум, рівня, то зараз ми вже говоримо про те, що задача ця змістилась до окремого бійця-солдата. Це фактично вже тактична ланка. Підрозділи піхотні, які знаходяться на передньому краї, навіть до окремого піхотинців, вони мають бути забезпечені саме такими засобами. Інше проблемне питання, яке стосується
цього напрямку ведення воєнних дій, радіоелектронна боротьба, це питання пов'язане з складністю протидії дронам противника на оптиковолокні. Тут задача стоїть, мабуть, хто більше і швидше наситить ними лінію фронту. Або ми, або противник. Але з точки зору РЕП потрібні засоби для ідентифікації БПЛА на оптиковолокні, для того, щоб мати можливість завчасно повідомлювати потенційні об'єкти ураження про їх наближення. Також дуже важливо в напрямку удосконалення радіоелектронної боротьби шукати шляхи або технічне рішення, пов'язане з подоланням відеоканалу мавіків, оцих мілких дронів, які застосовуються безпосередньо на передньому краї. Проводити детекцію, знаходити місця розташування пунктів управління ними і операторів цих дронів. Ці важливі завдання, вони теж на часі, і вони потребують системного, цілеспрямованого підходу, без якого інакше не буде ефективності застосування цих сил і засобів навіть при їх наявності. Таким чином, ми підходимо до того, що характер воєнних дій змінився істотно, а відтак він вимагає і зміни способу дій військ сил на полі бою. І про ці способи застосування військ сил на полі бою ми поговоримо в наступному нашому випуску. Дякую за увагу. І якщо у вас є питання, і якщо наша програма вас зацікавила, будь ласка, пишіть, задавайте ці питання. І ми будемо намагатися на них якомога повніше відповісти. І ще раз дякую вам за увагу.